Краса за перемогу. У Дніпрі пройшов благодійний конкурс краси «Топ-модель Дніпро-2023». На подіум вийшли майже півсотні красунь – від найменших крихіток до успішних леді. Дефілювали красуні у вечірніх сукнях, вишуканих вишиванках та дизайнерських синьо-жовтих костюмах. Надихали присутніх своєю красою, розраджували і гуртували, закликали долучитися до доброї справи. На що збирали, як оцінювали учасниць та хто ж здобував звання найпривабливішої, розповість та покаже наша Ніколь Савченко. За титул «Топ-модель Дніпро-2023» змагалися майже 50 учасниць. Дніпрянки і гості міста, дівчата з різних куточків області та найвіддаленіших міст України. Найгарніших обирали у 4 категоріях – серед крихіток, тінейджерок, юних красунь та досвідчених місіс. Наші кнопочки, маленькі дівчатка, вони такі позитивні, від них стільки енергії, таке свято. Я навіть зарядилась таким позитивом, тобто мене дуже вразило. Конкурс не лише про красу. Присутні переконані, свято як ніколи на часі, бо об'єднує та долучає до доброї справи. А насправді це такий відпочинок і свято, тому що дуже давно не було таких веселих, яскравих емоцій. Я була в минулому ще до війни, і тоді це сприймалось нормально. Знаєте, посереднє свято, але зараз, коли війна, це настільки потрібно, настільки радісно бачити цих красивих жінок, так багато людей, тому подобається. Найменшою переможницею топ-модель Дніпро-2023 стала Ярослава. Дівчинка щойно закінчила 2 клас, вчиться грати на гітарі та мріє стати моделлю. Це її 2 конкурс краси. Я нахвилювалася, тому що, що тут хвилюватися? Тут вже все просто. Ось юна топ-модель Дніпро-2023 Маргарита на конкурсі краси вперше і відразу з короною переможниці. Я дуже радію, що була ця змога, я дуже цього хотіла. Для мене це дуже велика честь. Я радію, що я допомагаю військовим таким чином у такий стан. Для мене це дуже класно та круто. Всього корону здобули 4 красунь. Найкращих обирало зіркове журі. Учасниці всеукраїнських і міжнародних конкурсів краси та найвідоміші телеведучі Дніпра. Серед них і наша Тетяна Кир'янова. Це феєричне шоу, дійсно. У нас дуже багато красивих дівчат, красивих маленьких україночок. Вони дійсно захоплюють. І погляд відвести від них просто неможливо. А ще більше важче судити, обирати найкрасивіше, найгарніше, найкраще, бо харизма усіх, вони знають, як ходити, як подавати себе публіці. Це просто вражаюче. Обирати найгарнішу – це велика відповідальність та справжня наука, запевняють організатори. Бо зовнішня краса – це дуже таке, знаєте, необ'єктивне, як це правильно сказати, термін, поняття, так? Тому будемо оцінювати також їх харизму, їх впевненість, їх поведінку на сцені, як вони будуть себе проявляти, акторську майстерність. Гасло цьогорічного конкурсу – краса, яка допомагає. Допомагає зібрати кошти на пікап для наших мужніх захисників. На добру справу донатили і відвідувачі, і учасниці. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».